Вітаю на каналі Інтертехніка. Ось достойніший конкурент ДТЗ 5504К. Чому я так вважаю? Тому що це Lowell 454SC. S – це значить мінімальна комплектація, C – значить кабіна. Движок тут 4-циліндровий на 3 літра, на 45 кінських сил встановлений. Ось нова ручка тут вже має бути ззаду, да? Правильно? Прекрасно. Повітряний фільтр. Так. По комплектації, компоновці, ніяких нюансів по електроніці, по ізоляції електрики немає. Все дуже класно скомпоновано, ергономічно і заховано під капотом. Абсолютно все. І капот, бачите, аж самий низ іде, аж поцюди вам. Бак пластмасовий, іде з залізною защитою. Передня губа з такими пластмасовими крилами, які також повертаються за колесами. Капот такий добротний, важкий. Закрився? Да, чітко. Передні противаги маємо. Передній міст. Подивіться, який. Як моя нога. Дуже потужний. Є присутні та водниці для змащування і обслуговування. Плюс. Передня гума розміром 8,3 на 20, а задня 12,4 на 28. Що зліва, що справа, є такі подвійні підножки. Кабіна з оглядом 360, тобто вся в склі. Ззаду два комплекти гідровиходів. Розетка для причепу, штатка вже підключена, є, бачите. Вухо для причепів уже готове для під'єднання, нормальне, і можна по дорогах загального значення їхати з причепом. Ну і такий буксирувальний ще фаркоп присутній, який по стороні, бачите, штифтами регулюється. Виноси, пера, бачите, вантажопід'ємність цієї навіски 650 кг, так само, як і в ДТЗ 5504К. Кліренс 350 мм, а вага цієї історії 2 тонни 800. Дуже гарний показник. Повністю обладнаний для того, щоб ним пересуватися по дорогах. Нормальні фари, галогенна оптика, але світять так, як вони мають світити, на дорогу, нікуди інше. Потім. По кабіні. Грає радіо, розвімкну. Вимкнув. У нас є, ну, магнітола, це понятно. А дефлектори, пічки, ось саме радіатор тут же встановлений. Двірник задній, передній, мигалка, верхнє світло і вімкнення самої шпічки. Також є, бачите, дуб ось тут, і можна на лобове направляти пічку. Тобто взимку потіти точно не буде, і в дощ також. По прибору це абсолютно стандартно. Паливо, обороти, температура. Показчики різні. Тобто щось по типу бортового комп'ютера. 4 передачі, 3 положення демультиплікатора швидкостей. Також батарейний гідророзподільник у нас іде. Тобто ще є, мабуть, гідровиходи наперед. Навісні педалі, рівний пол, коврик. Бачите, акселератор. Пальма та щеплення. Чітко натискається. Щеплення в нас двохдискове, це відчувається. Ось сухе, двохдискове, замкнутого типу. Ось реверс. Єдине, що мені не подобається тут, що реверс, типу, аж ось його він, не ближче, не під кермом. І по типу, як заходити-виходити з кабіни, воно трошки заважає. Кабіна досить функціональна. Оці всі історії присутні, форточки. Всі відкриваються куди тільки завгодно, нюансів по ньому нема. Вартість цієї техніки на даний момент по сайту в Україні, я дивлюся, що сьогодні, 641 850 гривень.
принципі, майже так само, як і ДТЗ. Але там буде досить дешевша кабіна, менш зручна. Ну і по техніці, ви розумієте, що Ловел все ж таки більший топ. Еще чуть-чуть назад. Тому, якщо сподобалась техніка, можете перейти на сайт, ознайомитись більше з детальною інформацією. Посилання є в описі і також в шапці профілю YouTube. Дякую за перегляд. До наступного відео.